Вітаю вас на моєму каналі, гості, підписники каналу. Якщо вас цікавить тема твердопаливних котлів, я думаю, що ви правильно знайшли і раджу додивитися це відео до кінця. Ми зараз знаходимося в котельні, бачимо, яка тут обв'язочка. Насоси зроблені не зовсім гарно, тому що воно додавалося поступово, знаєте, стихійно. Теплоакумулятор на одну тонну води. Обв'язка зроблена з трубою 2 дюйми і бачимо котел, цей червоний, це точна копія Атмоса, піролізний котел, який практично новий і якого ми будемо міняти на кращого котла. От чому він не сподобався господареві, як, на якого ми будемо міняти, якраз буде про це відео. Якщо ви навіть не плануєте собі купувати котла, просто так, для, якби, для загального розвитку, для загальної інформації, для такого досвіду, можете додивитися це відео, я думаю, всім буде цікаво, всім буде корисно. Значить так, передісторія. Людина робить опалення. Споруда велика, це такі там склади, потім буде трошки видно далі на відео. Високі, стеля висока, залізобетонні перекриття, цегляні стіни радянського такого виробництва. Людина хоче зробити опалення, радиться, їй рекомендують один з кращих котлів, це піролізний котел, точна копія Атмоса, зараз ми бачимо його вже відвантажують звідси, будуть ставити інший. Йому радять, є один з кращих котлів. Людина, ну не знаю, як кому вірити, ось зараз бачимо, зараз вже ставлять іншого котла. Кому вірити, як він купує цей котел, купляє, ну я скажу, це вогняний ящик, це роблять нас на Волині такі котли. Вони зроблені дуже гарно, акуратненько, але вони дуже мучать людей і на Закарпатті подібні роблять. Ми ставляли їх вже не одного, я можу, кого то не вірить, дати номера телефонів. І більшість людей користуються, мучаться і думають, так і треба. Ну, поставив він, там споруда велика, три поверхи, але поки що запустили зразу перший поверх, трошки якось гріє, не спіша, не швидко наганяє, більш-менш можна жити. Підключає другий поверх і тепла катастрофічно не вистачає. При дозавантаженні диму повно, котел розганяється довго, дрова довші. Там лягає, звичайно, довгі, але сильно довгі теж не рубаєш, виходить, положив полін, там ззаду стається пусте місце, якимись такими чурбанами, як ми кажемо, такими винакидали. Оце видно зараз на відео, яка споруда. Оце така споруда обогрівається цим котлом. Тобто немало там треба тепла. І якось топлять, більше якесь поліно там з сучком не входить, дим, пил. Все таке, тепла не вистачає, я кажу, витопіть сухими дровами, закидають самі сухі дрова, він починає скакати цей котел, ну, скакати це образно, але такі вспишки в йому, що він просто, ну, двіхтить і аж полум'я, зараз вже бачимо ми запуск котла на відео, і полум'я аж вискакує із дверцят. Це вже ми поставили нового котла, ось цього порса. Є його огляд на Ютубі, на моєму каналі можна подивитися, що це за котел, є більш детально. І далі по цій історії. І буквально через невеликий проміжок часу ставимо його родичові котел Борца. Система, так само теплоакумулятор такий самий, така сама обв'язка, тільки що, ну, споруда, скажімо, там втричі менше там площа опалювання. І те потрошки розхилено. Це тільки перший запуск, все холодне було, вода залита, холодна скважина. Іде, він заїжджає до свого родича і просто дивиться, яка різниця. Це такого не може бути. Я кажу, думав, що, ну, твердопаливний котел такий має бути. Людина купляє котел
І коли запитаєш, що він якось гріє, кожного котел по-своєму гріє. Якийсь нюанс, людина думає, що так і треба, треба мучитися. Це ж твердопаливний котел, це ж вам не газ. Треба мучитися, треба, щоб від тебе смерділо, треба, щоб ти якісь там рухи робив, там щось, не знаю, я так заїжджаю, каже, ні запаху, ні диму. Тільки закинув, каже, тепло, каже, раз, каже, пішло, каже, нагрів, каже, моментальний. Тобто, каже, просто щось то неймовірне, але, каже, ну, не така більш споруда. Тоді він на цьому своєму об'єкті додає другий поверх, і тепла катастрофічно не вистачає. Якби кінець мукам цим приходить, якби межа вже, і вирішує поставити цього котла. Ми поміняли цей котел, і знаєте, коли ми говоримо про котел, гріє, ну гріє, гріє та й гріє. Але коли один той самий об'єкт, тобто різні бувають будинки, різне утеплення, в розхід дров, там важко сказати, то той самий котел, вибачаю, та сама котельня, та сама обв'язка, ми переставили всі ті самі крани, той самий триходовий клапан, зараз його видно на відео, це ладоматовський триходовий клапан. От дивіться, ми там затопили, пішло дуже мало часу, вже він набирає температуру дуже швидко. Все те саме, і порівняти, тоді можна реально побачити різницю в котлах. Я розумів, що ну, різниця має бути велика, але такого результату я не очікував. Дивимося, зараз це зворотка, скільки входить в котел, 46 градусів. Це поступає із зворотки, із підмісу 46 градусів. Насос шістерочка, на третьому положенні качає. Котел нагріває вже 78 градусів. У топці, там половина топки тільки завантажена, таких обрізочків соснових, там ну, нема нормального завантаження, він насправді гріє ще швидше, із 46 на 80 нагрити при третьому положенні насоса це не так просто. І пройшло вже декілька днів, і практично кожен день цей замовник до мене телефонує і каже, ну, я розумів, каже, що може бути різниця, ну, що така різниця. Їх розказую, як є, я кажу, можна перевірити. Багато хто дивиться це відео, знає, де я живу, знає мене особисто, знає цього замовника. Дивимося, 20-ти ми відкриваємо, перший день, бачите, трошки є димок, небагато його, порівняно з тим, що було... Його дуже мало, але воно все прогрілося, коли прогоряє, дзвоника ніякого диму, вже на даний момент немає ніякого диму при дозавантажуванні. Ну, коли повний котел ми заложили, зразу цього адверсета не бажано, але коли воно догоряє, вже тоді, точніше прогоряє, можна підкладати. І така різниця, котел нагріває в рази, там, не знаю, в 5 разів швидше, не диму зайвого нема, нічого, ну просто така різниця, дуже велика різниця, і він розповідає, що ця споруда в неділю не топиться, там тільки в суботу до обіду, там для вихідний день, приходять вони в понеділок, воно все захолодає, і їм треба робити розгон, і вони розганяють, скажімо, понеділок рано, там біля 8 годин затопляють, і женують температуру, щоб хоча б якесь тепло відчути, вже, каже, під вечір, каже, трошки тепла є. Ну, не стільки, скільки хотілося б, трошки є. В теплоакумулятор взагалі нічого не йде, тому що, ну, не вистачає тепла. Вівторок, середу вже нагрівають таке, до такої межі, що аж якась, каже, невеличка порція починала щось трошки навіть теплоакумулятор поступати. Телефонує він в понеділок. Близько 11 години, ще зовсім 11 не було, не знаю, скільки ми затопили, десь, ну, приблизно біля 8 годин затопляють. Це понеділок, все холодне, вже на цьому новому котлові. Каже, що робити? Каже, що таке? Каже, на котлові 90 градусів. Ну, каже, нічого страшного, добре, що 90 градусів. Та, каже, ми такого ніколи не було. Це, каже, пройшло декілька годин, каже, я заложив два оберемки дров. Нагрілася вся система до повної температури, ну, подача, обратка, все нагрілося. Нагрілася бочка, теплоакумулятор, це тонна води, верх 80 градусів, середина і низ 70 градусів. Каже, дрова ще горять, каже, ще не згоріли, каже, два беремки дров, все нагрілося. Так, я просто не знаю, що, як така може бути різниця. І якщо ви власники природних котлів, хто власник котла Atmos, це трошки не те. Atmos – це оригінальний котел, а на цьому відео – копія.
Є різниця, повірте, що є різниця, і в Атмосі багато таких проблем, які тут були в цього замовника, немає. Хоча, якщо людина не пробула, ну, кращого котла, думаю, що Атмос це вже якби потолок, я не хочу його ганити, це дуже якісний котел, і він, в принципі, чого не популярний, ці копії, популярні тим, що вони велике завантаження, там багато мало закинути дров, і вони ну, не сильно багато з'їдають дров. Вони не я не скажу, що вони аж економні, але вони одні з найбільш економних котлів. Але якщо на тому самому об'єкті порівняти два різних котли, і ті самі люди ходять, ті самі дрова, той самий об'єкт, і така різниця, просто, ну, знаєте, я сам був здивований і не очікував. Тому що, коли людини ставиш цей котел, ну, гріє та гріє, щось. Ну, гріє, дрова ложить та гріє, каже, без дров не гріє. А скільки дров? А, ну, людина не має чим порівняти. І якщо у вас стоїть оце чудо, чи ви хочете купити таке собі чудо, це ваше право, я нічого проти не маю, просто щоб ви розуміли, на що йдете. І кому цікавить, можу дати контакти цього власника, де він поміняв котел, яка різниця, можна приїхати на об'єкт, подивитися. Ну, просто шкода, щоб ви не, якби кажуть, не наступали на ті самі граблі. Можете писати свої коментарі, ставити лайки, дизлайки. Я розумію, що комусь подобається, хтось категорично, я виставив фото. Та ти що розказуєш, який котел саморобний, та ти краще за цього пірожного не буває. Можливо, не буває. Пірожний, ну, один з кращих котлів, я нічого проти не маю, але тут в порівнянні все пізнається. Якщо комусь щось цікаве, якісь теми, пишіть. Можливо, я постараюся зняти якесь відео, просто в мене немає часу, в мене є бажання, просто мене багато людей телефонують і ставлять одні ті самі запитання. Я хочу зняти якесь таке відео, щоб не повторювати все те саме, просто розповісти один раз, щоб всі дивилися, ну, прослухали на відео. Думки по теплоакумуляторах, для чого він потрібний, чи він взагалі потрібний, можливо його треба, можливо не треба ставити, де його можна обійтися без нього, де без нього не можна обійтися. Ну, багато є запитань, і я всім повторюю одне й те саме, телефонуючи з різних областей України. І якби люди бачили, ми трошки є досвіду, не один рік з котлами маємо справу, і з різними, і хочете цим досвідом якби поділитися з людьми. Ще раз дякую за перегляд. Всім до побачення.